по виду спорта среди инвалидов. Славянск занимает второе место. Но здесь была огромная заслуга наших именитых пловцов-паралимпийцев. Это выступление Снежаны и Владимира Керничных. Это достаточно интересно, потому что любой конкурс – это новый шаг. Дети, естественно, стараются, прикладывают максимальные усилия. И если впереди победа – это всегда такой взлет и для новых каких-то свершений побед. Если, конечно, иногда бывают и поражения, но это еще одна возможность работать над собой, над своими ошибками. То есть любой конкурс – это всегда удача впереди. Робила с жіночими руками, с таким теплим дуже відношенням, і кожна це власна лялька цієї майстрині, тому ми показали нашу роботу. Академія громадського активіста стартувала на Чернігівщині. Активні та амбітні молоді люди зібралися, аби навчитися, як втілювати у життя власні ідеї розвитку громад. Цей пілотний проект вирішили спочатку реалізувати в Курюківці. Мета цієї академії – навчити групу молоді, яка проживає на території Курюківської громади, щоб вони потім могли створювати проекти, працювати над розвитком своєї громади, співпрацювати з владою, проводити кампанії едвокасі, лобіювання інтересів громадськості. Окрім молоді з самої Курюківки, в проєкті беруть участь представники з міста Мени та селища Холми. Головне, що враховували при відборі учасників – прагнення до розвитку та самовдосконалення. Ми тут зібрали різношерсту молодь, тут є представники і влади, і районної, і міської, є громадські активісти, є домогосподарки молоді, мами, які сидять з дітьми, є представники лікарні, є садочків, вихователі, є представники шкіл, є бізнесмени. Тобто це аудиторія сама така різношерста, відповідно, і в кожного є якісь свої вподобання і нахили. Курюківська громада активна і постійно розвивається. Але тут, як і в багатьох інших районах, чимало проблем, які потрібно вирішувати. Наприклад, немає простору, де місцева молодь могла б культурно та з користю проводити своє дозвілля. Моя особиста мрія – це молодіжний центр, але це дуже проблематично за рахунок того, що немає приміщень вільних. Поки що ми над цим працюємо, нам голова активно допомагає. Із більш маленьких таких – це дозвілля на свіжі. Кожен учасник прийшов на проект з ідеями, задумами, мріями щодо покращення життя у громаді. І про дозвілля, і про сміття, взагалі про все, про культуру, про освіту. Багато чого потрібно зробити в нашій країні, щоб стати сильною і розвинутою. Перш за все, я хочу зараз втілити проект по роздільному сортуванню сміття на базі своєї школи, а також, ну, звичайно, якщо це бюджет участі, щоб і був доступ звичайних громадян міста. Ну, це, мабуть, такий один з найглобальніших проєктів. Інші, можливо, будуть як допомога в інших проєктах іншим людям. Можна просто там поприбирати в подвір'ї, створити ОСББ, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Все можна робити. І це наша, ну, це наша біда України, але з іншого боку, це наше натхнення і наші можливості. Все можна робити, рок-концерти, екологічні акції, ходити в будинок перестарілих. Воно все спрацює, якщо людина вірить в це, і це її покликання, і вона щиро це просто паше кожного. В кінці навчання учасники повинні підготувати власні проекти, які сприятимуть покращенню життя в їхніх громадах. Проекти мають бути цікавими та дієвими, такими, які потім, наприклад, можна буде подати на бюджет участі, який реалізується в Курюківці, зокрема. Рядовому поліції по суті Сергію Михайловичу. До мене! Служу українському народу! З тривогою на обличчі та гордістю в серці рідні і друзі вітали новоспечених патрульних поліцейських. Це звання їм дісталось нелегко, адже щоб вступити у лави патрульних, потрібно пройти 7 етапів відбору. Здолати їх вдалося не кожному. Гідністю нести високе звання! Гідністю нести високе звання! Поліцейську! Поліцейську! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки! Сьогодні прийняло присягу 37 поліцейських, серед їхнього складу 5 учасників бойових дій, 7 дівчат.
24-річна Марія Адемчук у чоловічому колективі почувається комфортно, бо з їхньої сторони відчуває підтримку. Патрульною стала, щоб не лише на словах змінювати нашу країну. Я хочу щось змінювати, щось робити для цього, а не лише отак от збоку коментувати це все. А от у Дмитра Кваша за спиною великий досвід служби, бо в минулому він був десантником та бійцем у зоні АТО. Саме там він отримав 4 відзнаки, а тепер стверджує, що не уявляє своє життя без служби. Поїхав в зону антитерористичних операцій, потім після того, у 2015 році я звільнився, пройшов деякі етапи реабілітації, і мені подобається служба, і я хотів би далі захищати країну, міняти країну. І я вибрав собі такий шлях піти в поліцію. Мені це подобається. Роман та Дарина уже 2 роки разом. Їхнє кохання міцне, як горіх, бо за цей час дівчина дочекалася хлопця з армії. Подейкують, що замислюється про весілля. До того, що коханий стане поліцейським, віднеслась з розумінням. Поставилася до цього позитивно, підтримую його. Знаю, що це дуже тяжко і небезпечно, але якщо йому це дійсно подобається, то я тільки за. Буду його підтримувати. Уже сьогодні новоспечені поліцейські заступлять на чергування на вулицях Рівного. Зараз тимчасово припинили набір у лави патрульних, бо їх особовий склад у Рівненській області налічує близько 500 осіб. Підбивали підсумки роботи за 2017 рік на першому розширеному засіданні колегії обласного департаменту сім'ї, молоді та спорту. За минулий рік побудовано 104 майданчики зі штучним покриттям. 70 спортсменів отримали стипендії. Ті, хто займав призові місця в міжнародних змаганнях, отримали одноразові винагороди. У планах обласної адміністрації спільно з місцевими радами придбати 40 квартир для спортсменів. Половину коштів виділяє обласна державна адміністрація, половину коштів виділяє місцева влада. На сьогоднішній день відпрацьовуються питання по Маріуполю, по Бахмуту, по Слов'янську, по Краматорську, інших містам, щоб відпрацювати механізм. На Донеччині побудують спортивну базу олімпійської підготовки у Святогірську. Нагадаємо, спочатку її планували облаштувати у таборі «Лісова казка», який належить Слов'янську. Втім, громада виступила проти. Керівництво області обрало інше місце і наразі працюють над технічним завданням. Це місце при в'їзді в Святогірськ. Справа є величезний кусок землі, близько 14 гектар. Він територіально дуже класно підходить. І там є вихід на річку, на нашу, там дуже гарні краєвиди. Там є велика зона паркова, от, і там місця вистачить якраз для всіх споруд, які ми собі задумали побудувати. Під час засідання нагородили спортсменів, які повернулися з чемпіонату Європи з УШУ серед юніорів та дорослих. Від керівництва області вони отримали сертифікати одноразової грошової допомоги. Тренер Ганна виборола золоту та 2 срібні медалі. Одна з її вихованець Вікторія теж бронзова та 2 срібна призерка чемпіонату. Это был чемпионат Европы в Венгрии, город Будапешт. Было очень много спортсменов. Я, честно скажу, первый мой вид, это самый переживательный был. Потом более я привыкла к атмосфере соревнований, уже более познакомились с другими спортсменами с разных стран. Это хороший результат для первых выездных соревнований. Мы дальше будем тренироваться, готовиться к нашим городским соревнованиям, так как они у нас впереди. Керівництво обласної адміністрації склало рейтинг показників для оцінки керівників управлінь фізичної культури та спорту. Кубками та грамотами відзначили найкращих. Загалом же рейтинг включав 18 показників, серед яких виконання соціально-економічної програми розвитку, наявність стипендій, винагород для провідних спортсменів та інше. Отже, найкраще спортивну діяльність організували у Маріуполі, на 2-му місці Слов'янськ, на 3-му Бахмут. Начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Міщенко каже, що важливу роль відіграли перемоги спортсменів. Немаловажна роль і в наборі очков – це спортсмени, які займаються в бойцовському клубі «Тріада». І по виду спорту серед інвалідів Слов'янськ займає 2-е місце. Ну, тут була огромна заслуга наших іменитих плавців-паралімпійців. Це виступлення Сніжани і Володимира Кирнічних. Також кубки та грамоти отримали керівники обласних фізкультурно-спортивних організацій, спортивних шкіл та тренери.
культ красивого тіла та здорового способу життя. Вже скоро Франківськ прийматиме чемпіонат західного регіону з бодібілдингу та фітнесу. Понад півсотні учасників зі всієї України демонструватимуть свої форми та показові виступи. Аби якнайкраще проявити себе на сцені, готуються заздалегідь, докладаючи до цього максимум зусиль. Добре знає, яким має бути справжній бодібілдер і прикарпатський атлет Озарій Пронін. Хлопець розповідає, потрібно не лише завжди тримати себе у відповідній формі, а й бути рішуче налаштованим. Для мене це є досить великий досвід, і однозначно також в мене є мандраж перед тою самою сценою. І хоча, як кожен учасник, хочеться завжди проявити себе, показати з кращої сторони і зайняти перше місце. І я думаю, що однозначно рано чи пізно я буду чемпіоном і України, і світу. Прийматиме участь у змаганнях і заслужений майстер спорту України та Європи з бодібілдингу Федір Хашалов. У цій справі має неабиякий досвід та задоволенням демонструє свої результати. Протягом останніх років, розповідає Хашалов, кількість охочих, які відвідують спортзал та обирають здорове харчування, зросла в рази. А все тому, що це зараз модний тренд. Щодо самого турніру, то змагатимуться учасники у вагових та ростових категоріях. А їх форми оцінюватиме журі з 10 регіонів України за простими, проте важливими критеріями. Це правильна будова тіла, естетика. Також дуже важливо не тільки бути там гармонійно сформованим, побудованим, а ще правильно підведеним. Тобто так звана сушка, людина має бути гарно промальована, промальовані м'язи, вона не має бути там залитою, грубою, там, вона має бути висушена, рельєфна. До речі, призовий фонд турніру становить 100 тисяч гривень. Та і це ще не все. Адже ті, кому дістанеться титул чемпіона, представлятимуть західний регіон на світовому рівні. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402. Майже 500 бійців зійшлись у протистояннях у рамках відкритого чемпіонату міста спадкратіону та обласної першості серед дітей. Окрім буковинців, під час турніру виступали клуби з Хмельницької та Тернопільської областей. Загалом участь у змаганнях взяли 400 учасників з трьох областей. У рамках відкритої першості було представлено 10 чернівецьких клубів та команди з Хмельницької та Тернопільської областей, що дає змогу називати даний турнір всеукраїнським, говорить голова обласної федерації панкратіону Ігор Наконечний. Знаєте, сьогодні свято у нас не тільки гумору, не тільки свято релігійного характеру, а й спортивне свято. У нас сьогодні 400 учасників. Це не кожна Україна збирає таку кількість дітей. У нас відкритий чемпіонат міста Чернівці і обласний турнір проходить серед менших діток. Приємно те, що представлено 10 клубів місцевих, і до нас на відкритий чемпіонат міста приїхало дві області – це Хмельницька і Тернопільська. Тобто це такий всеукраїнський, будемо вважати, масштаб. Денис Горобець вже неодноразово став тріумфатором змагань у власній ваговій категорії. Проте говорить, що з часом хвилювання не зникає, тому кожне протистояння для нього як перше. Вигравав доволі багато стартів, хоча, ну, хоча кожен раз, коли дають якісь змагання мені виклик, завжди страшно, коли приходиш на ці змагання. Став сильніший і навчився себе правильно виховувати перед боєм і взагалі в житті. Артур Микичук зумів вибороти третє місце у рамках дитячої першості. Для нього це перша медаль у його спортивній кар'єрі. Я дуже тяжко тренувався за 7 років і не хотів підвести своїх батьків. Микола Швець, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. На Дніпропетровщині триває пошук найталановитіших юнаків та дівчат. В містах і районах області проходять кастинги на участь у фестивалі молодих талантів. Причарувати публіку своїми запальними танцями, сподіваються, і учасниці колективу «Легранд» з Кам'янського. Це достатньо цікаво, тому що будь-який конкурс – це новий шаг. Діти, звісно, стараються прикладати максимальні зусилля, і якщо впереді перемога, це завжди такий взльот і для нових якихось свершень і побед. Якщо, звісно, іноді бувають і пораження, але це ще одна можливість працювати над собою, над своїми помилками. Тобто будь-який конкурс – це завжди удача впереді. Ми
принимали участие в различных конкурсах. И последний у нас победа в всеукраинском конкурсе «Первые шаги к звездам». Мы стали обладателями гран-при. Глядачі в Юніпанянки дивуватимуть запальним естрадним танцем, в якому поєднаються класичний та сучасний жанри. Дівчата налаштовані виключно на перемогу. Мені дуже подобається займатися танцями, тому що дуже дружеская робота, ми завжди держимося один за одного. На всі конкурси теж їздимо вместе і завжди стремимося к победі. Дуже хочеться стремитися к победі, тому що хочеться все рости, рости і бути все лучше. І хоча колектив неодноразовий переможець національних і міжнародних фестивалів, для дівчаток цей конкурс – шанс проявити себе та свої таланти. Для фесту вони підготували яскравий, веселий та енергійний виступ. Юні танцюристки підкорюватимуть журі драйвовим номером під назвою «Арлекін». Кажуть, що дуже полюбляють танцювати і до кожного свого виступу ретельно готуються. Мені подобається, я відчуваю в них комфортно, естрадно-спортивні танці, але також я зараз спробую себе в різних стилях. Є так, направлення нове, «Вок» називається. Оно мені дуже подобається, я як би вдома, таке домашнє навчання, я намагаюся якісь рухи робити. Також мені подобається класична хореографія. На конкурсі «Зефіру» іменно лично я не знаю, але я чувствую, допустим, якщо б я одна танцювала, мені було б страшно, а так от ми як одна команда і один за одного, і ми чуємо друг друга. За перемогу у відбіркових турах заходу змагатимуться юнаки та дівчата з усіх куточків Дніпропетровщини. Юні музиканти, актори, акробати та вокалісти віком від 5 до 16 років вражатимуть глядачів своїми талантами. Кращих із них обиратиме досвідчене журі. Переможці у різних жанрах презентують власні номери на гала-концерті, який відбудеться вже 1 червня. Вони виступатимуть на одній сцені із відомими українськими зірками. Об'єктив 27 канал. Повертаючись до власних коренів і відтворюючи ляльку мотанку, можна здійснити яскраву уявну подорож у минуле українського народу. Дивосвіт мотанки, створених у спільному проєкті, об'єднав у Тернополі жінок різного віку, фаху та місця проживання. Мета проєкту – відтворити у мотанці регіональні особливості української вишивки та костюма. І от я собі так подумала, дівчата вже і вишивали, і мотали ляльки, і це були ляльки із обличчям, і без і з хрестом, і без хреста, і на кукурудзяному качані, і на паличці, і чого тільки не було в нас. І плюс вишивали вже різними техніками. І я думаю, як би це все об'єднати і зробити один красивий, геніальний виріб, скажімо так, який буде в кожного ексклюзивний і неповторний. І ось родилася така в нас виставка. Головною умовою у виготовленні ляльки має бути гарний настрій та щирість. Майстрині переконані, ляльку-мотанку може зробити кожен. Для цього необхідно лише трішечки часу та фантазії. Тому що переконані, лялька зроблена власними руками добріша, ніж куплена. Кожна лялька особлива, кожна лялька в даному випадку берегиня, тому що робила це жіночими руками, з таким теплим дуже відношенням. І кожна це власна лялька цієї майстрині. Тому ми показали наші роботи. Майстриня творчого об'єднання «Берегиня» Надія Луцишин вірить, що в мотанці знаходиться дух предків і що вона може передавати досвід з покоління в покоління. Бо це не просто лялька, це щось живе. Це як сім'я, переконана жінка. Коли я створила тих ляльок і вечором дзвоню до сестри і кажу, ми кожен вечір з нею дзвонюємося, і кажу, слухай, треба придумати імена. Імена ми придумували так, як в родині народжується дитина. Всі обговорювали. До першої години ми вибирали імена. Може так, а може так краще, може так вибрали. На другий день я вже говорю з мамою, і мама каже, я кажу, мама, будеш бабуся. Вона каже, ти знаєш що, давай назви її Одаркою. Значить, мама приймає теж участь, Одарка в дорозі в нас. За 2 роки посиденьок у приміщенні бібліотеки номер 4 проводиться чимало майстер-класів. Із борщівської вишиванки, плетення ляльок мотанок, вовняного валяння, декорування великодніх кошиків, бісероплетіння, в'язання гачком та інші. Майстрині раду запрошують долучатись усіх охочих до творчого об'єднання. Проект «Юмористическая карта Одессы» разрабатывался много лет. На ней отображены привычные вроде объекты – пляжи, аэропорт, железнодорожный вокзал, автовокзал, зеленые зоны, фонтаны, музеи, кафе и остальная инфраструктура города. Но при этом присутствует уникальный одесский колорит и юмор.
Когда услышал об этом проекте, я сразу загорелся, потому что ну, для меня это был большой вызов и очень интересной идеей. Если бы я заранее знал весь размер и сколько времени займет эта работа и как вообще она будет проходить ну, в течение, собственно, 4 лет, я бы, может быть, испугался, но так как я не знал заранее, для меня это был стимул вот сделать нечто такое, вот чего до меня, в общем-то, и до нас не делал никто. Анатолий Пикман разрабатывал и рисовал небольшие шаржи на знаменитые достопримечательности города. При этом каждый элемент сопровожден юмористической краткой, но емкой подписью. Презентация карты состоялась также под юмористический аккомпанемент. Ах, это там, унявшая в пальме сладость манго, дыхание улиц Порто-Франко и свет погасших маяков. Создатели карты относятся к своему проекту с юмором и отмечают, какое бы направление человек в Одессе не выбрал, куда бы он ни пошел, он все равно куда-то да попадет. Презентовали карту пока ограниченным тиражом, однако в скором времени юмористическую карту пообещали размножить до туристических объемов.